Всім привіт! Мене звати Ксенія Макарова, я психолог. Що в голові у жінки під час війни? Насправді в голові у жінки дуже прості речі, особливо коли почалась повномасштабна війна, і взагалі це по життю йде з нами, так, це безпека. І щоб поруч були ті, хто підтримують, тобто підтримка і безпека. Що важливим було для мене, да, як жінки в цей час? Було важливо потурбуватись про себе, про свою сім'ю. І зазвичай це взагалі жіноча така наша сутність – турбуватись, да, про когось. До речі, це дуже цікаве місце, бо тут ми забуваємо про себе. Як жінка, да, я зазвичай, що як людина, я зазвичай, моя мета – вижити. Це моя особиста мета як людини, як всіх людей. Але коли у мене є діти, тоді я вже вмикаюся материнським інстинктом, і в мене він перш за все. Я вже не думаю про себе, я вже думаю про оцю особливість материнського інстинкту, яка попереду, червоною лінією попереду. Як залишатися жінкою? Тож, як же залишатися жінкою під час війни? Адже жінкою не вчать бути. І я згадую початок повномасштабного вторгнення, оцей період, коли довгий час всі ходили в спортивних костюмах, і жінки, і чоловіки. І знаєте, що помічала тоді, згадую сьогодні, що оцей етап, коли виходити з цього спортивного костюму, да, з цього певного стану, було дуже складно. Було складно вдягати спідниці, і це так було. Було складно переходити на щось інше, ніж зручні кросівки. І це якраз оце місце, де важливо його помічати. Тому що оці стани, вони начебто, їх можна не помітити, вони наче одною лінією йдуть, але вони різні. І в тому спортивному костюмі я з тривогою їду 24 години з дітьми десь, а вдягаючи, вже знімаючи цей спортивний костюм себе, знімаючи цей образ, да, який навалюється на плечі, і ну, в ньому тяжко, вдягаю якусь легку шовкову спідницю, і це вже інакший образ тої жінки, да, той богині, можливо, яка там 2-3 місяці тому їхала більше суток без їжі, без води, з дітьми. Головне тут пам'ятати про фізичний та психологічний свій стан. Адже оця реакція, те, що я говорила до цього, що оцей стан, він непомітний, тобто це видає мозок і тіло реагує. Головне звертати на це увагу, помічати, як моє тіло. І тоді, тут та зараз, і тоді ми залишаємось собі, ми не губимось. І вдягаючи цю шовкову сукню, да, ми відчуваємо себе жіночною. Що робити, якщо бажання бути жінкою під час війни вбито стресом? Перше, що я рекомендую своїм клієнтам, додавати в своє буденне життя маленькі радощі. Елементарні. Навіть згадати, коли останній раз я робила манікюр. Не до війни, да, не на свято, не на весілля до подружки, а от просто так, тому що мені цього хочеться. І коли бажання бути жінкою справді вже стресом накрито дуже великим мішком, то важко, важко навіть думати про цей манікюр, а як же так, і почуття провини може вмикатись, і багато чого, і взагалі, да, де мій чоловік, і де мій син може також лунати думками в голові. Але іти дивити свій гардероб, що в мене є, і які кольори – чорні, червоні, жовті. Тобто такі малесенькі, насправді малесенькі штучки, такі дівочі. Передивитись косметику, згадати, а взагалі ці тіні я ними користуюсь чи ні. Тобто те, що раніше давало сили і підтримку, воно діє зараз. Є те, що не працює, це правда. Але оце – це такий ресурс, який особисто мій досвід, коли була війна і початок війни, і ми виїхали з дітьми зі свого власного будинку, з міста, і перебували в чужому селі. Я через деякий час помітила, що у мене вже відрощені нігті, і мені треба йти на манікюр, і я хочу цього. Але я не знала, що робити.
Що я робила? Я почала просто в місцевих питати, де майстер, де салон, мені треба. Ті люди, які були поруч зі мною, трішки не розуміли мене, але це була моя підтримка і ота моя міцна опора. Я довгий час, раз-два тижні ходила на манікюр, хоча я роблю його рідше насправді, але це було підтримкою. Я виходила в магазин 300 метрів в калошах резинових за хлібом. Я носила парфуми, я робила зачіску, і я фарбувала губи. Можливо, це була не яскрава помада, але я їх фарбувала. І це було от тією опорою, як не загубитись і під оцим всім стресом війни, взагалі під стресом. Що робити, якщо чоловік для жінки став іншим? Насправді все дуже просто. Треба виходити в діалог. Що це означає? Це означає, що говорити з чоловіком. І я завжди своїх клієнтів чу, і нас так вчили, говорити від «я» імені. Тобто, що це означає? Наприклад, що ти не повинен мені там щось зробити, да, або захищати мене, або там подбати про безпеку дітей. А як я хвилююсь, що сьогодення впливає на безпеку моїх наших дітей, і як ми можемо разом знайти вихід, да, з цієї ситуації, що ми разом можемо зробити. Також про діалог важливо. Може бути таке, що чоловік не хоче говорити. І тут тоді жінка залишається один на один зі своїми думками, стресами і страхами. Тут, як і я, і багато моїх колег, раджу звертатись за допомогою. Адже ми ж такі сильні, да? Я не можу попросити допомоги, як так? Я сильна, я все сама можу, а отже ні. Для мене просити допомогу – це не про слабкість, це якраз про силу. І тут важливо розуміти, чи справляюсь я сама, чи все ж таки я, да, подзвоню в цей колокольчик і буду просити про допомогу. І це може бути будь-хто. Це може бути як і психолог, як і психотерапевт, навіть, можливо, друзі, да, які допоможуть. Зазвичай друзі це не працює насправді. Це сімейна психотерапія. Пропонувати чоловіку йти і сідати за стіл переговорів. Бо якщо не сісти за стіл переговорів, так буває, і так є, на жаль, тоді сім'ї розстаються. Дружина залишається непочутою, а чоловік залишається також зі своїми невисказаними страхами і всім, що в нього є. Адже чоловіки насправді не бездушні, вони також мають свої почуття, вони мають свої думки, і про це жінкам важливо не забувати. Важливо пам'ятати про це, що у чоловіка теж є страхи, і, можливо, вони просто інакше це проявляють і про це по-інакшому говорять. Куди дзвонити, якщо потребуєш розмови з психологом? Просити допомогу – це діє. Це діє, і не соромтесь звертатись до психологів. Ми для цього і навчаємось. Це наша робота – допомагати вам. Є наша гаряча лінія «Варто жити», під назвою «Варто жити», номер 5522. Працюємо ми з 11 до 19, з понеділка по п'ятницю. Також хочу звернути вашу увагу на дуже цікаве питання. І пропоную подумати вам про це. Я задаю це питання своїм клієнтам, я сама вчилась цього, сама здобувала свою відповідь для себе. Хто найголовніший в цьому світі для вас? Яка людина є найголовнішою для вас? Ну, найголовніша людина в світі – це я для кожного. Якщо немає я, то дуже важко, дуже легко загубитись і важко знайти свої опори. Ну, це, як правило, в літаку. Не вдягнувши маску на себе, можна втратити і себе, і того, хто поруч.